нам ніякого правової допомоги, яка повинна зважити свої можливості по виконанню і зобов'язані відмовитися від прийняття доручення, якщо є розумні достатньо підстави вважати, що стосовно даного доручення не цікаво, і тільки виконувати компетенції не можуть бути адвокатом підтримані. Адвокат не повинен приймати доручення ніякої допомоги, якщо збільшується обсяг зайнятості, не зможе забезпечити розуміння судовість виконання доручення, досконалість, ефективність підготовки, оперативність при виконанні доручення. Окрім випадків, якщо відмовлять прийняття доручення в конкретній ситуації, може призвести до суттєвого порушення прав незаконних інтересів клієнта, коли клієнт є зроблена запропонованою строку виконання доручення, якщо відстрочка об'єктивного виконання суттєво позначитись та можливість належного виконання доручення. В будь-якому випадку до укладення угоди з клієнтом адвокат зобов'язаний попередити клієнта про складно, що виникнуть негативні наслідки для результату виконання доручення, пов'язані з обсягом зайнятості цього адвоката до підписання виконання правової допомоги у справі, чи допомогли, що підлягає судовому розгляду, адвокат повинен з'ясувати всі відомі обставини, які можуть позначитись на визначенні наявності правової позиції у справі і змісти. Та запитати і вивчити всі документи, які є в розпорядженні клієнта. При цьому слід зазначити, що відмова судових захисників в тому случаю, що там є знайомість з матеріалами кримінальної справи. Враховуючи, що захисник адвокат Сірій М.І. системно порушив порядок судового засідання, не виконував розпорядження головуючого, висновок та пояснення проявляв, здавав до суду. Свідомо затягував судовий розгляд даної справи. Фактично відмовився від прямого захисту судової Тимошенко Інесу, державним інспектором постанови, тобто інформувати Київську міську кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури з метою запобігання належного здійснення адвокатом своїх обов'язків, передбачення кримінального процесуального законодавства Конституційної України, кожним потрібним ставлю виконувати статтями 23 прим. 2, 273, 340, 347, 305 КПК України, постановив звернути увагу голови Київської міської кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури на неналежне виконання адвокатом Сергія Івановича обов'язків захисника, передбачення кримінального процесуального законодавства Законом України про адвокатуру, вжити необхідних заходів реагування з метою запобігання таких порушень закону. Вжити заходів по результату розгляду постанови, повідомлення Вічницького суду Києва місячний строк. Постанову може бути оскаржена апеляційною судом Києво-Чорського міського Києва про конфіденцію подій з метою правовишення. Суддя Києва. Учасники судового розгляду прошу присаджуватись. Адвокат Тиша в залі суду. Присутні в залі судового засідання не випадку, якщо присутні будуть продовжувати порушувати тишу та порядок в залі судового засідання, особи, які звертаються із зневагою до суду та порушники, будуть видалятися з залу судового засідання. А тут тиша в залі суду. А що ви нам поясніть, що зараз буде? Присутні, дотриматись тиші в залі суду. Судовий учасник свого розгляду, судового частково задоволення заяви від суду, було прийнято відмову від захисників, також вказані програми в заяві виконано відповідно частиною 46 Кримінального процесуального кодексу України. Тобто, наскільки я розумію, тут суду використали дати вам час, і запрошення захисників. Це законом передбачено. Я у вас. Тиша в залі суду. Що, правильно зрозумів? Так, законом передбачено і ваші обов'язки. Надати мені 3 робочі дні для того, щоб я мала можливість залучити тих адвокатів, які не довіряють. Повністю. Повну відмову від судового захисту.
Я не відмовляюсь від захисту. Мені потрібні захисники, і я вимагаю захисників, які дадуть можливість ознайомитися зі справою. Я категорично заперечую про те, щоб мене позбавляли мого права залучити захисників. Я сама захищатись не буду, я вимагаю захисників. Ставити вказані питання, будь ласка, Ваша честь. На жаль, в цій залі судового засідання ми бачимо систематичне зловживання підсудною своїм правом на захист, оскільки чітко виписаний сценарій того, що запрошуються захисники, потім Не задуманих існує підстав. такого словосполучення зловживати Ваша правами честь, я на можу захист. зробити зауваження підсудній, оскільки вона заважає учасникам процесу реалізовувати свої процесуальні Краще видалити. У вас тут прекрасно все без мене, без захисників виходить. У вас прекрасна команда. Я думаю, заважати вам не треба. Підсудний, поводьтесь, будь ласка, гідно. Ви гідно поводитесь. Ви гідно поводитесь. Більше в залі суду. Ви поводитесь негідно. Підсудний, основним ділом ви явно провокуєте суд, зневажливо ставити. Тому тут повторно, роз'яснює, та попереджає про неприпустимість. Сміліше. Такої поведінки. Будь ласка, продовжуйте. Оскільки встановлено систематичне зловживання правом на захист підсудних, яке виражається в тому, що запрошуються захисники, потім надуманих підстав вони Не з надуманих, а тому, що їм не дають ознайомитись зі справою. надуманих підстав вони Тому що він бреше відверто. Ваша честь, прошу зробити зауваження підсудні, оскільки вона вживає неприпустимі чути в Адекватні залі вашій судового поведінці. засідання. Адекватні вашій поведінці. Підсудний. Ви вже збираєтесь, так? З великим задоволенням в цьому шоу приймати участь можуть тільки люди, які себе не поважають. Ви явно провокуєте суд. Дозволяючи собі вислови. Працівнику міліції прошу фіксувати порушення порядку для тих, що в залі судового засідання. Підсудний, ви явно провокуєте суд. Явно зневажливо ставитись до суду, до учасників судового Це розгляду. правда. Чесно кажучи, правда. Явно зневажливо ставитись, так? Суд попереджаємось про неприпустимість такої поведінки подальшої. А що смішно? Смішно, що Ще правосуддя раз, тиша в перетворили залі в клоунаду суду. і шабаш. Оце страшно. Продовжуйте. Ваша честь, в продовження хотів би зазначити, що знову повторне запрошення захисників можливо виявитися такий самий сценарій, який ми бачили вже двічі. Для цього треба Зв'язку дати з час цим. для ознайомлення. Зв'язку з І цим. не буде ніяких сценаріїв. Ваша честь, сторона обвинувачення пропонує призначити захисника Тимошенко у відповідності до статті 47 Кримінального процесуального кодексу. Протирічить Кримінально-процесуальному кодексу і моїм правам. Прямо протирічить. Сьогодні скористалися своїм правом. Я вважаю, що це буде вирішення, нічим не допоможе. Так, так, я вас Суд согласна. враховує, що ви повторно відмовились від захисників з надуманих підстав. А саме, з мотивів ознайомлення захисників з матеріалом справи після надання судом достатньо часу для ознайомлення з матеріалом захисників з матеріалом Недостатнього кримінальної часу. справи. Недостатнього часу. При цьому підсудна вказала, що відмовляється від захисників на знак протесту та для привернення уваги до процесу. Не до процесу, а до позбавлення мене прав на захист. Тобто, фактично підсудна вдруге з надуманих підстав відмовляється від захисників у справі, де участь захисника не з'явилася. А тому суд вважає можливим продовжити судовий розгляд справи
та роз'яснює підсудні право запросити захисника. Я хочу зробити заяву. Стоячи. Я роблю заяву про відвід головуючого в зв'язку з тим, що він порушив моє право на захист, порушив 46 статтю, частину 4 Кримінально-процесуального кодексу. Я заявляю відвід судді і вимагаю пана суддю терміново розглянути цей відвід. Я наполягаю на розгляді заяви про відвід. З заявами та клопотаннями стоячи. Я наполягаю на заяві про відвід. Заяви та клопотання. Цього в Кримінально-процесуальному кодексі немає. Я вважаю, що зараз в суді відбувається грубе порушення моїх прав, грубе порушення Конституції та законів України. Я роблю заяву згідно статті 54 Кримінально-процесуального кодексу про відвід судді, який своїми діями дуже чітко довів, що згідно статті 4, статті 54 Кримінально-процесуального кодексу звертається до суду, діє заангажовано, упереджено, упереджено, нарушаючи закони і мої права. Я заявляю вам відвід. Ви порушуєте порядок в судовому засіданні. І прошу розглянути його так, як передбачено Кримінально-процесуальним кодексом, терміново, невідкладно, позачергово. Передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України. Якщо ви бажаєте звернутися із заявою про відвід, Я вже звернулася, прошу її розглянути. то ви маєте це зробити в порядку та у спосіб, передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України. Я підкреслюю, що я заяву про відвід зробила і вимагаю її розглянути. В стенограмі це зафіксовано. Якщо ви не розглянете заяву про відвід, ви порушите закон. Що згідно статті 271 Кримінально-процесуального кодексу України, всі учасники судового розгляду звертаються до суду, дають свої показання і роблять заяви стоячи. Відступати від цього права можна лише з дозволу головуючого. Зараз Ви маріонетка мафії, і вставати перед вами я не буду ніколи. Ніколи перед вами я вставати не буду, тому що ви не суддя, і ви не ваша честь, ви ваше безчестя. Ви знову дозволяєте собі вислови, які свідчать про вашу зневагу. Да, я зневажаю суд, тому що суду тут немає. Тут є розправа, тут є фарс, тут є абсурд, тут є замовне дійство, де ви, пане Кірєєв, є виконавець дешевий цього шоу, і ви берете зараз на себе відповідальність, яка є злочином. Я хочу нагадати вам, що позбавлення права на захист людини, яка знаходиться під кримінальним переслідуванням, карається Кримінальним кодексом і є злочином. Ви зараз, всупереч Кримінально-процесуальному кодексу, позбавили мене права на захист. Я заявляю вам відвід і вимагаю, щоб ви терміново його розглянули. Звертаєтесь до суду. Тому що я вас не поважаю. І вас не поважає вся країна. Тому що ви є уособленням неправосуддя в державі, ви є уособленням політичних розправ і репресій, ви є обличчям найгіршого, що може бути в системі неправосуддя. Ви особисто. І ви ганьбите правосуддя. Ганьбите Україну. Ганьбите чесних суддів. Ганьбите всіх, хто отримав правову освіту в цій державі. Стоячи, я буду робити заяву перед судом. Ви не суд. Ви не суд. Ви маріонетка мафії, яка захопила владу в Україні. І ви користуєтеся іменем України для того, щоб вершити неправосуддя. Своїм зневаженням ставленням до суду. Намагається зірвати судове засідання. Це ви зриваєте судове засідання, зриваєте розгляд. Суд продовжує. Прекрасно, продовжуєте. Тим паче, що вам... Будь ласка, свідка, який з'явився в даному судовому засіданні. Я хочу зробити заяву про злочин.